Волинських поліцейських атестовано, а ті, хто не погодився з рішенням атестаційної комісії, відстоюють своє право працювати у правоохоронних органах через суди. Про те, як до цього ставляться лучани, дізнавалися громадські Волинь. Атестація поліцейських – це святе. Тут мусово. Ну, оживили трохи, розворушили кубло. Їх треба через детектор брехні раз пропустити і все, якщо є один, там якийсь косяк, все, яка атестація. Дуже негативно. А чому? Вона не є об'єктивною. Багато людей, які не пройшли атестацію, вони відновлюються на посадах через суди. Ну, я ставлюсь до цього не зовсім, негативно. Суди – це таке, всі знають, що таке суди, і як вони відновлюються через ці суди. Тобто, можливо, там потрібно якісь ще одну переатестацію влаштувати, але не через суди, тому що суд не може вирішити фаховість спеціаліста. Я вважаю, що це правильно, що вони поновлюються, тому що вони заслуговують цієї роботи. Вони знавці своєї справи. Якщо вони не пройшли, значить вони не пройшли. Правильно? Не варто через суди. Я думаю, що там можна зробити ту саму переатестацію, там дати людям другий шанс, тобто ти раз не здав в атестацію, так можеш перездати, спробувати перездати. Не варто це до суда доводити, я думаю, що в суда і так є чим зайнятися, окрім цього. Суд може визнати правомірність таких прийнятих рішень, а ті суди, які на сьогоднішній день у нас, ми не можемо, на превеликий жаль, розраховувати на правильну оцінку і те, що вони цим людям дадуть правильну, компетентну допомогу. Так ми не до чого кращого, значить, не йдемо. Я рахую, що ті люди, які не пройшли атестацію і не виправдали наших, мабуть, таких надій, то вони не потрібні далі. Ми зневірені у всіх процесах, які відбуваються, і тут теж є перестороги певні. Це їхнє право. Але як воно, це наш суд, самий гуманний суд в мірі.